97 багатофункціональних ліжок та 2 дихально-наркозні станції медики отримали в рамках співпраці з німецькою громадською організацією. Ми розуміємо сьогодні необхідність, потребу того, щоб наші лікарні були обладнані. Тому сьогодні ми робимо цю передачу. Декілька тижнів тому ми передали 9,5 тисяч засобів захисту для 6-ї лікарні, які були розподілені у місті Запоріжжя. І до цього ми передали ще 1000 експрес-тестів на коронавірус, також для лікарень міста Запоріжжя. На цих 97 ліжках ми не зупиняємось. Ще буде передано декілька десятків ліжок, які зараз Міністерство соціальної політики розглядає як гуманітарний вантаж. Вони вже завтра будуть на складах Запоріжжя. Також Дмитро Матюхін зазначив, що в умовах карантину процес надходження таких вантажів виявився затяжним. Хотів би звернутися до чиновників уряду, особливо до Міністерства соціальної політики. Ці ліжка, вони могли вже функціонувати, і хворі на них могли лежати 3 тижні тому. Але через те, що дуже довго розглядаються вантажі, через те, що постійно ми обґрунтовуємо, що нашим лікарням потрібні функціональні ліжка, дихальні апарати, ми пишемо купу листів. Через те, що зараз карантин, через те, що не так часто збирається комісія, ми постійно просимо Департамент охорони здоров'я, щоб вони писали. Ми просимо підтримки мера. І все це укладається у великий проміжок часу. Тому у мене велике прохання, щоб ці процеси в нашій країні проходили трохи швидше. Обладнання вживане. Однак, за словами голови правління міського центру допомоги Тетяни Сулими, якісне та у гарному стані. Ми співпрацюємо з громадською організацією з Німеччини. Називається вона «Допомагає рукою та серцем». І переважно вони займаються медичним обладнанням. От сьогодні ми передаємо ліжка від цієї організації, тумбочки, дихальні апарати. Це раніше вживане, але дуже гарної якості. Все працює, все у гарному стані. Міська клінічна лікарня екстреної та швидкої медичної допомоги міста Запоріжжя нині укомплектована необхідним обладнанням, повідомив директор медичного закладу Дмитро Івченко. На сьогоднішній день, завдяки злагодженій роботі департаменту керівництву міста, ми укомплектовані повністю для опору цієї інфекції. На 2 місяці ми забезпечені повністю фізрозчинами та захисними масками, рукавичками, костюмами. Нам повністю всього вистачає на сьогоднішній день. Воно нам суттєво полегшить роботу для надання допомоги цій групі пацієнтів. Співробітники цієї лікарні також забезпечені в повному обсязі засобами індивідуального захисту, і тим необхідним обладнанням, яке допоможе надавати ургентну медичну допомогу хворим, які надходять сюди. За останні 4,5 роки вдалося максимально підготувати матеріально-технічну базу цієї лікарні для укладання договорів за вимогами НСЗУ. Але матеріально-технічна база ще потребує поповнення, вдосконалення, це і медичне обладнання, і ремонти, реконструкції приміщень, будівель, і оснащення медичними меблями, препаратами і іншим, щоб лікарня могла функціонувати в повному обсязі. За словами Вікторії Ушакової, на період карантину всі планові госпіталізації, операції та консультації, які можна відтермінувати, тимчасово припинені. Анастасія Шевченко, Юрій Лукашов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.